Звичайне в'язання резинки зі смужками виходить з некрасивими переходами кольору. Особливо це помітно в резинці 2х2. Переходи виділяються на виворітних петлях. В резинці 1х1 це менш помітно. Є спосіб цьому запобігти і зробити все рівно, красиво та охайно. Коли ми вводимо новий колір, перший рядок ми прив'язуємо всі петлі лицьові. Другий рядок. Дивимось, які петлі у нас йшли першими. У нас тут 2 лицьових. Ми починаємо. 2 лицьових, 2 виворітних. І далі продовжуємо в'язати резинку. 2х2 чи 1х1. І так ми робимо кожен раз, коли починаємо в'язати новий колір і нову смужку. А виглядає це отак. Як бачите, все рівно та охайно, і ніяких переходів не помітно. Отак виглядає з виворітної сторони. Якщо вам було цікаво та корисно, поставте лайк цьому відео. І не забудьте підписатися на наш канал, бо у нас в запасі для вас є ще багато чого цікавого. І всім па-па, солодких вам петелюк!